Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про музей історії Дніпра, які проєкти для містян і туристів готують. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник директора з наукової роботи музею історії Дніпра Дніпровської міськради Святослав Чарук. Вітаю вас. Добрий день. Пане Святославе, бачились ми з вами майже рік тому, тоді ви працювали над створенням музею унікальних технологій. Чи все вийшло, як все працює, який відгук на сьогодні маєте від відвідувачів? Ну, музей історії Дніпра завжди використовує багато діджитал-технологій, ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Ми зараз оновили наш мобільний додаток, у нас в музеї працює мобільний додаток, завдяки якому можна побачити і віртуальну реальність, доповнену реальність. От, тепер він працює ще краще, тепер в ньому з'явився аудіогід. Раніше аудіогід в нас був завантажений на сайті, і це була така великий запис, скажімо так, який необхідно було прослуховувати на всю залу. От тепер ми побили по вітринах, і це набагато зручніше. У нас тепер невеличкі такі записи є, і можна прослухати їх біля кожної вітрини. Більше того, вони тепер супроводжуються текстовим супроводом. Тобто людина, в якої, можливо, є вади слуху, вона може це прочитати. Це якраз було зроблено в рамках доступності музейної. І окрім того, в нас з'явився англійський переклад. І тепер аудіогід, він доступний ще і для іноземців, які відвідують наш музей. Розуміло, цікаво, дякую. А чи змінилося щось у самій структурі музею, організації роботи за останній час? Так, дійсно, ще на початку 2021 року в нас з'явилась перша філія нашого музею. Це був музей лоцманів Дніпрових порогів. Це надзвичайно цікавий музей. Він постав ще в 94-му році як музей на громадських засадах. Він розташовується фізично в Лоцманській Кам'янці і був організований останнім лоцманом Дніпрових порогів Микитою Григоровичем Омельченком. Він якраз збирав місцевих мешканців, збирав унікальні артефакти, пов'язані з цією місцевістю. І надзвичайно хотілося їх зберегти і зробити їх теж такими сучасними, як музей історії Дніпра. Ми починали працювати над реконструкцією цього музею, але, на жаль, почалась повномасштабна війна, і тоді весь цей проєкт довелося нам згорнути. І влітку цього року ми нарешті знову повернулися до цього проєкту завдяки грантовій підтримці. Також це був Український культурний фонд. І тепер в нашому музеї доступна виставка «Лоцмани Дніпрових порогів». Це інтерактивна виставка, яка використовує, наприклад, VR. Завдяки VR можна в нас зануритися, так би мовити, в атмосферу тих часів, відчути себе лоцманом і спробувати пропливти завдяки спеціальній симуляції на плоту через пороги. Ви зрозумієте, що це надзвичайно складно. Це досить нелегко, тим паче ми навіть спростили цю симуляцію, тому що, ну, якщо робити все так, як було насправді, це б зайняло дуже-дуже багато часу. І не всіх вдасться це не зробити. Не всіх дійсно. Однозначно, тому що цим займалися далеко не всі навіть лоцмани. І окрім того, там є ігри там, для дітей різноманітні, але що найцікавіше, ця виставка надзвичайно добре виглядає. І вона представлена унікальними артефактами, які тепер доступні. Вони не знаходяться десь в сховищі, як це було до цього. Вони доступні нашим відвідувачам. І коли, я сподіваюся, все це закінчиться і ми повернемося до реконструкції цього музею, вони всі повернуться до цього музею і там вже знову-таки буде створений повноцінний музей лоцманів Дніпрових порогів. Хто в нас ще не був на цій виставці, я всіх запрошую. Це надзвичайно цікаво і надзвичайно пізнавально, тому що лоцманство, лоцманська справа – це така професія, яка багато в чому визначила історію нашого міста. Саме завдяки порогам наше місто розвивалося економічно тривалий час.
Пане Святославе, ще щодо організації структури організації. І на початку роботи, цього року в нас з'явилася ще одна філія – це музей імені Вадима Сідура. Це більше такий меморіальний з одного боку, з іншого боку – художній музей. Він раніше існував у складі іншої структури міської ради, але вона зазнала реорганізації, і тепер це також частина музею історії Дніпра січня 2024 року. Хто такий взагалі Вадим Сідур? Це потрібно наголосити. Тому що це видатний художник, видатний скульптор, який працював в авангардизмі. Щоб він працював в радянський час. Це було досить незвично тоді. Його мистецтво не сприймалося в Радянському Союзі, не те, щоб заборонялося, але йому не сприяли, м'яко кажучи. Але він був дуже популярний на Заході, він був популярний в Західній Європі, в Німеччині перш за все, і там експонувалися його скульптури. Хоча сам він не мав можливості навіть туди поїхати. Для нас важливо те, що він перші роки свого життя він провів в Дніпрі. Він навчався в сучасній 33-й школі, і саме в цій школі в одній із зал облаштували цей музей. Там знаходяться репліки деяких його скульптур, знаходяться, звісно, що світлини, оригінальні фільми. Так що це теж дуже цікавий такий музей, і знову таки, хто там не бував, звісно, запрошуємо, варто побувати. І він досить сучасний, він дуже красиво виглядає. Дякую. Днями від Музею історії Дніпра відбувся квест вулицями міста. Яка була ідея та як все пройшло, які відгуки були? Це надзвичайно цікавий такий квест, який пов'язаний, власне, з нашою роботою із просвітницької акції такої. В нас багато вулиць перейменовується, і Музей історії Дніпра, з одного боку, він робить пояснення. Ми робимо великий проєкт на нашому музейному сайті, де про перейменовані вулиці існують довідки, завдяки яким людина може дізнатися, чому ця вулиця названа саме таким чином. Звісно, ми хочемо колись поглибити цей проєкт, щоб не тільки пояснювати, чому сучасна назва така, але й пояснити, чому вона була перейменована і як вона називалася раніше. Це набагато більш складне таке завдання. І от як один із елементів оцієї просвітницької роботи, наші співробітники вирішили зробити такий квест у такій цікавій ігровій формі, показати людям, розповісти про нові назви вулиць. І не тільки про нові назви, там і що там було раніше. Історію вулиць. Так, історія вулиць. І все це у формі загадок іде. Угу. Є якісь квести, от, наприклад, у нас є велика стіна з цеглою, і була у нас колись цегляна площа. І от ми розповідаємо там історію цієї площі. Є в нас вулиця Старомостова, є Старий міст, який з'явився в нас в 1884 році. І там теж йде зав'язка на це. Тобто ми не тільки розповідаємо історію самих вулиць, але й розповідаємо через цю історію, історію міста в цілому. Дійсно, за останній час понад 500 вулиць міста отримали нові назви, і багатьом дніпрянам просто складно перелаштуватись, і добре, коли існують такі проєкти, які допомагають це усвідомити і знати і минулу назву вулиці, і її історію, і яка зараз назва вулиці. Чого, на вашу думку, яких фактів про Дніпро не знають місцеві і гості міста? Яких фактів не знають? Так. Ті, яким, можливо, дивуються, викликають запитання якихось. Чесно кажучи, я би сказав, що в нас і місцеві не дуже добре ще знають історію міста Дніпра. Це пов'язано з багатьма причинами. Одна із цих причин – це відсутність якоїсь такої компактної історії міста, яка б розповідала основні хоча б факти з історії Дніпра. Коріння цього, вони досить глибокі, тому що спочатку не існувало краєзнавчого руху в нашому місті, зокрема, через побоювання радянської влади, що можуть спливти якісь моменти, пов'язані із репресіями, перш за все, з Голодомором. І тому до 50-х років краєзнавчого руху практично не було. Він присікався.
Звісно, там він був в 19 сторіччі, але потім було таке затишше. І от десь з 50-х років щось починає відбуватися, але існувала певна монополія на видання, краєзнавчих видань. Вона також була викликана там політичними причинами. І через це видання часто були однотипними і не завжди цікавими, і люди, ну, мало дослідників цим займалося. Відповідно, краєзнавство не розвивалося, а люди не сильно цікавилися тим, що тут було. От, тому що читати тільки якісь офіційні такі агітки, ну, воно було не дуже цікавим. От, тому, на жаль, в нас є така ситуація, і необхідно історикам місцевим працювати над тим, щоб поглиблювати обізнаність. В нас не знають багато чого, і не знають і про козацькі поселення, і про те, що місто з козацьких часів розвивалося, і не знають, як воно називалося раніше. Звісно, що є люди, які дуже добре знають історію міста, ну, але це одиниці. Одиниці, на жаль, так. Зрозуміло, дякую. Давайте поговоримо про книгу «Козацькі витоки Дніпра». Ми знаємо, що музей зробив перевидання в твердій обкладинці з англомовним перекладом. Розкажіть детальніше. Ну, я навіть покажу. У мене з собою обидва є видання. Ось ви бачите їх перед собою. Це перше видання «Козацьких витоків», це вже друге видання. Ну, вона, звісно, що товстіша. Перше видання побачило світ завдяки, знову-таки, грантовій підтримки. Це був фонд «Ізоляція». Але тоді всього вийшло 200 екземплярів цієї книжечки. Вони розійшлися по місцевих бібліотеках, школах. Звісно, що вони знайшли свого читача, але, на жаль, тоді книгу змогли отримати не всі ті, хто бажав. Ми їх роздавали під час просвітницьких акцій в рамках цього проєкту. Книжка, взагалі, вона виникла дещо випадково. Я цікавився, звісно, цією темою, але, ну, я не можу назвати, сказати, що я глибокий дослідник в історії козацтва, от, але, в принципі, був з нею обізнаний. І вона розвивалася по шматочках і врешті-решт склалася у цю книжечку. Спочатку був фільм невеличкий про розвиток міста Дніпра, «Еволюція Дніпра», він доступний на нашому YouTube-каналі. І от багато схем, вони потім з цього фільму лягли в цю книжку. Трохи згодом нам захотілося от дійсно зробити перевидання, тому що нас постійно питали, чи можна цю книгу купити. Але оскільки ми видавали книжку завдяки грантовій підтримці, ми не могли її продавати, вона роздавалася безкоштовно. Оскільки був запит, ми вирішили зробити перевидання. Але якщо робиться перевидання, то хочеться зробити його більш якимсь повним, кращим, дійсно. Так. Ну, перш за все, це був англійський переклад, тому що книжка така, вона потрібна не тільки місцевим мешканцям, але і нашим гостям міста. Тема надзвичайно важлива і тема така, про яку дійсно мало говорять в місті, хоча нею займаються історики вже багато десятиріч, але вся ця тема вона обговорюється в вузькому колі місцевих істориків. Мені хотілося зробити якраз таку книгу, яка б апелювала до широкого читача. Тому вона написана, як мені хочеться сподіватися, більш простою мовою. Що в ній додалось? З'явилися такі схеми. Я надзвичайно пишаюся якраз цією схемою, тому що це схема розташування зимівників на території нашого міста. Розташування цих зимівників, воно зроблено не навмання. Звісно, що тут є певна умовність, але тим не менше це на основі архівних джерел все зроблено. Причому так, ну, там, де були якісь натяки на місце розташування, які можна було прив'язати дійсно до реальних об'єктів сучасних. От, і от завдяки цьому в нас з'явилася і така схемка. Окрім цього, що в нас ще додалось? Додались ілюстрації. Ілюстрації з фондів нашого музею, наприклад, як ці. Це археологічні знахідки з території Новобогородицької фортеці, які вони були зроблені, ці розкопки, університетом імені Олеся Гончара. Вони робились там
досить тривалий період, і частина з цих знахідок вона потім була передана до музею історії Дніпра. Але, на жаль, на сьогоднішній час ми не маємо можливості їх всі експонувати, тому що в нас немає поки що окремої виставкової зали, де можна було б це зробити. Але ми хотіли б колись зробити таку виставку окремо з цими експонатами. Але поки що ми просто показали деякі з цікавих експонатів в якості ілюстрацій у цій книзі. Пане Святославе, скільки примірників і чи можна вже її придбати, цю книжку? Так, 1000 примірників. Тобто достатньо великий наклад. І придбати книжку можна вже зараз в музеї історії Дніпра. У нас є музейна крамничка. Так що, будь ласка, звертайтеся. Дякую. Які плани музею на рік? Що готуєте цікавого, можливо, незвичного в найближчий час? Чи буде проводитись ніч музеїв традиційна в цьогоріч? Так, звісно. Ще на початку року ми зробили таке невеличке засідання, де думали над тим, що ми будемо робити цього року. Перш за все, ми хочемо зробити наголос на фондову роботу цьогоріч. Ця робота, вона не завжди помітна відвідувачам, але вона націлена на збереження експонатів, на їх облік, і це надзвичайно важлива також частина музейної роботи – зберегти речі для наступних поколінь. Інша частина нашої діяльності, вона, звісно, пов'язана з грантами. Наш музей дуже активно займається грантовою роботою, і ми зараз подаємо, ми вже подали велику частину грантів, і зараз продовжуємо цим робити. Я не буду поки що розповідати, про що ці гранти, тому що раптом зараз пообіцяю, а ми цього не наврочити, так. А ми цього потім не зробимо. Але що точно буде цьогоріч, це, звісно, ніч музеїв. Якою саме буде ця ніч музеїв, це поки що секрет. Тому що ми обговорюємо з нашим колективом різні варіанти сценарію. Ну, це завжди травень місяць. Але те, що я точно можу пообіцяти, що буде дуже цікаво. Ми завжди робимо якісь театралізовані сценки, і наші співробітники, вони всі талановиті актори, окрім того, що вони науковці. Так що дійсно буде цікаво. Окрім того, цьогоріч виповнюється 100 років Вадиму Сідур, про якого ми вже згадували. Ми не можемо обійти увагою цю подію. Ми подали також кілька грантових проєктів, пов'язаних з цією датою. Ми сподіваємося, що ми отримаємо фінансування якесь на це. І зможемо зробити не тільки різні цікаві екскурсії по цьому музею, але і зробити більш доступною його творчість. Я скажу, натякну, мабуть, так, з чим це пов'язано. В нього був надзвичайно цікавий підхід до скульптурної пластики. Але сьогодні в нас існують проблеми із пам'ятниками. І з тим, як пам'ятники відображають особливо якісь болючі теми. І ми хотіли показати, як це можна робити, з одного боку. З іншого боку, хотілося показати творчість Вадима Сідура. Тому що його скульптури, вони знаходяться всюди у світі. Вони розкидані по всьому світу, але в нас в місті їх немає, оригінальних якраз цих скульптур. І нам би хотілося максимально їх зібрати для того, щоб показати відвідувачам. Не обов'язково, що в фізичному стані, тому що це дійсно досить складно, але ну, такі були ідеї, принаймні. Окрім того, цьогоріч виповнюється якраз 30 років музею лоцманів Дніпрових порогів. І також обійти увагою цю подію неможливо. Звісно, там є певні проблеми. Ми би хотіли зробити якісь такі масові заходи, але через ситуацію, яка сьогодні є в країні, безпекову ситуацію, це надзвичайно складно. Тому, швидше за все, від цього доведеться відмовитися, але ми точно збираємося зробити каталог колекції лоцманів Дніпрових порогів, навести найбільш цікаві експонати, зробити також от якесь таке привабливе видання з красивими ілюстраціями, з поясненнями, з описами цих експонатів, тому що там є дуже цікаві такі предмети, які використовувалися тільки в цій професії.
От, наприклад, там бабайка там, і так далі. І дуже цікаво людям буде зі сторони дізнатися, як воно використовувалося, як воно називалось. Тому це буде ще й просвітницька. Дійсно, історію треба пам'ятати, історію знати. Вона має зберігатись поколіннями навіки. Дякуємо вам за це. Дякуємо, що ділитесь своїми проєктами. З нетерпінням чекатимемо анонсів у нашому прес-центрі наступних заходів. Нагадую, ми сьогодні говорили про музей історії Дніпра, які проєкти для містян і туристів готують. В гостях нашої студії був заступник директора з наукової роботи музею історії Дніпра Дніпровської міськради Святослав Чирук. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.